19 червня 2021 року хмельничанка дев'ятикласниця Дарина Карпенко принесла Україні золото на першій європейській дівочій олімпіаді з інформатики. А за два місяці, 28 серпня, вона отримала срібло на європейській юніорській олімпіаді з інформатики. Знайомось. Золота медалістка першої європейської дівочої олімпіади з інформатики Дарина Карпенко на перший погляд звичайна школярка. Навчається у 10 класі Хмельницької гімназії номер 1. Любить математику та фізику. Дарина пригадує, що йшла до цієї нагороди від 6 класу, з моменту, коли захопилася інформатикою. В 6 класі я взяла перше місце на міській олімпіаді з математики. І тоді моя вчителька з математики порекомендувала мене Андрію Васильовичу, щоб він взяв і позаймався зі мною. Вона прийшла ще такою маленькою, якби цей дитиною, але досить швидко я побачив, як вона, можна так сказати, агресивно впитує в себе інформацію. Ти даєш їй задачі, вона їх, я вже їх зробила. Дивишся, реально зробила. Дає ще більше, вона зробила. За 4 роки Дарина стала однією з кращих в світі юних програмісток. Тоді, у червні 2021 року, через пандемію коронавірусу, швейцарська європейська дівоча олімпіада з інформатики проходила в онлайн-форматі у Кременчузі. Нам встановили віртуальні машини на комп'ютери, через які ми могли в інтернет заходити тільки на ті сайти, на які був доступ, і не було ніякого доступу до інших файлів, і ми не могли ні з ким розмовляти. Ще писала камера нас збоку. На цих змаганнях Дарина Карпенко набрала 600 балів з 800 можливих і отримала золоту медаль. Ми попередньо бачили, що, скоріше всього, буде перший диплом. Ми так розрахували, що перші 13 попадають в перші дипломи. Задачі на змаганнях не були простими, пригадує Дарина. Потрібно було багато думати, щоб знайти ефективний алгоритм розв'язання і набрати повний бал. Загалом дівчина успішно подолала по 4 завдання у 2 турах. На олімпіадах нам дають задачі математичного характеру, які ми просто маємо розв'язати на комп'ютері. Взагалі, математика, вона дуже сильно розвиває логіку, яка потрібна в програмуванні. У тебе є задача, ти, по-перше, маєш придумати, як реалізувати цю задачу, як її реалізувати з найменшим вкладенням ресурсів, так, щоб вона найефективніше працювала. Серйозне програмування, так, це досить трудомісткий інтелектуальний процес. Потрібно мати певну базу, скажімо, логічного мислення, математичного мислення, так, тобто без цього нікуди. Ну і, звісно, тут повинна бути працездатність. Юна програмістка полюбляє японську культуру, фільми, мультфільми, музику, книги. В майбутньому мріє про нові перемоги на олімпіадах міжнародного класу, а далі – успішно закінчити університет і займатися програмуванням в Україні. Так, в подальшому я бачу себе в програмуванні, але ще не знаю, в якій саме області.